Марина Бойко – мама в декреті. Ситуація, коли вона не змогла розплатитися в магазині дрібними монетами, стала для неї несподіванкою. Я даю 30 копійок, 25 та 5 копійок. І мені касир з таким пафосом там повертає, ми не приймаємо. Я про себе думаю, ну нічого собі магазин за такий, ну зажрався, да, чесно. А я кажу, а чому ви не приймаєте? Ми не приймаємо, кажу, ну на якій підставі? Вони вже не ходять, ви що, не знали? Я трошечки, якщо чесно, підвисла. У супермаркеті стверджують, для інформування покупців на касах розміщені оголошення. І вихід із обігу дрібних монет вітають. Как показала практика, отказ от оборота денег мелкого номинала – хорошее решение. Обслуживание на кассах стало гораздо быстрее, значительно уменьшилось количество конфликтных ситуаций, связанных с отсутствием разменной монеты. У банковских установок заспокоят. Монеты, которые лишилися, можно обменять в банках протягом 3 років. Первый год до 30 вересня 2020 года это можно будет сделать у будь-якому банку страны. Наступні 2 роки до 30 вересня 2022 року це можна буде зробити в Національному банку або в уповноважених банках. Наразі це Ощадбанк, Приватбанк та Райфайзенбанк Аваль. Незабаром розпочнеться поступове вилучення з обігу монет номіналом 25 копійок. Вони поки що залишаються в готівковому обігу, проте ті монети, що потраплятимуть у банки, не повертатимуться в обіг. Таким чином їх ставатиме все менше. Яна Степаненко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».